Арсенію Яценюку сьогодні подарували чобітки тяжкохворої дитини. У такий кричущий спосіб пацієнти намагалися привернути увагу уряду до своїх проблем. Сотні тисяч важкохворих дорослих та дітей не знають, чи прокинуться завтра, бо для них держава і досі не закупила ліки. І це незважаючи на те, що гроші є, їх виділили ще минулого року. Десятки пар дитячого і дорослого взуття. Ці чобітки і сандалики належать хворим, яких вже завтра через зволікання чиновників може не стати. Лише у відділеннях онкології дітей, які потребують оперативної допомоги, понад 2000. В клініках, де лічать дітей онкобольних, коли дитину забирають на операцію, возле палати оставляють обув, щоб всі знали, що дитина в даний момент знаходиться на операції. І дитина знаходиться між життям і смертю. Этот символ мы принесли к дверям кабинета министров, потому что считаем, что это главное операционное для всех больных людей сегодня в Украине. Батьки хворих дітей, пацієнти і громадські організації сьогодні вкотре намагалися привернути увагу Кабінету міністрів до проблем сотень тисяч українців, життя яких залежить від простих дій чиновників Міністерства охорони здоров'я. Їм просто треба взяти і закупити ліки для тяжкохворих пацієнтів. Тим більше 2 мільярди гривень на це виділили з бюджету ще у минулому році. У 2014 році на мою дитину ні копійки не витрачено з бюджету коштів. Тобто зараз реально ми всі розуміємо, що мою дитину чекає смерть, якщо не буде препаратів. Фінанси, які повинні потребує моя дитина на лікування, ні одна людина не спроможна їх скупляти за свій рахунок. По-перше, наших препаратів немає в вільному продажі, вони тільки приходять до нас за кордону. І щоб було зрозуміло для людей, тобто на рік лікування моєї дитини це треба більше, ніж півмільйона. Всі кошти, які в нас були, ми зараз просто витрачаємо нелегально, завозимо препарати з інших країн і лікуємо свою дитину самостійно. Удар головою може закінчитися кровоизлиянням головного мозку. Удар животом – любим внутрішнім кровотеченням. Це не зупиняється. Звісно, большая вероятность летального исхода. На сегодняшний день, чтобы остановить носовое кровотечение ребенку, мне надо порядка 3–4,5 тисяч гривен. Лікар-інфекціоніст Ярослава Лопатіна розповідає, що у відділенні, в якому вона працює, остання пігулка для хворих на туберкульоз закінчилася ще місяць тому. Ситуація критична сложилась з препаратами для лічення лікарственно-устойчивого туберкульозу. Їх немає. Їх немає взагалі. Даже при желании их купить, это очень дорого, и мало кто может себе позволить. И люди в больнице, вместо того, чтобы принимать лекарства, они там просто находятся, там, кушают, спят и умирают. Сьогодні пацієнти спробували передати дитячі чобітки прем'єру Арсенію Яценюку. Утім, той вилетів до Нью-Йорка. Однак активісти пообіцяли, що очільника уряду у спокої не залишать і носитимуть йому дитяче взуття щодня, допоки Міністерство охорони здоров'я зрештою не проведе необхідні тендери. У них существует примерно 18 версій, чому у них не получится в принципі купити. Кризис, економіка, не тот гороскоп у них все що угодно. Но они в этом не виноваты. Оказывается, в этом не виновато Министерство здравоохранения. Скажу так, мне, как больному человеку в этой стране, поставить медикаменты должно Министерство здравоохранения. Меня не интересует их объяснение. Меня интересует, чего умирают люди. У мене немає планів вмереть в цьому році і в наступному. У свою чергу у МОЗі вже пообіцяли, що протягом 7 днів тендери таки поновлять. Коли ти дивишся дитині в очі, дитина в тебе кожного разу запитує: «Мамо, чому я в Україні повинен помирати? Чому мене чиновники, наші чиновники, вони просто навмисно вбивають наших дітей?» По одній єдиній причині, тому що невчасно проведені тендери. Все.